Насправді в нас 17 листопада абсолютно аполітична, але надважлива для країни подія – інфраструктурний день. Хотів щиро подякувати Народному фронту, зокрема пану Максиму Бурбаку, який послідовно втілював ці всі законопроекти, які були ініційовані Міністерством інфраструктури. Я нагадаю, до них входить зараз найважливіші три блоки. Перший блок – це дорожній. Створення дорожнього фонду, децентралізація «Укравтодору», ваговий контроль. Другий блок – це водний транспорт, повернення Дніпру і іншим річкам України того статусу, який вони мали завжди, основних транспортних артерій нашої держави. І третій, про який просять наші міста, це електронний квиток. Я сподіваюся, що ці, а також інша, не менш важлива низка законопроєктів будуть проголосовані 17 листопада в парламенті. На це є добра воля Народного фронту. Я думаю, підтримка буде одностайна. Добра воля інших партій і фракцій. Я сподіваюся, що тут не буде політики, тут буде роботна країна, адже це не просто папірці, а мільярди інвестицій в нашу державу. Хотів би наголосити на підтримці всіх законопроекту номер 4660, 4661, тому що це є захист наших доріг. Потім підтримати створення дорожнього фонду для того, щоб ми починали ремонтувати і будувати нові дороги в Україні. Далі є блок питань щодо водного транспорту. І наостанок буде питання щодо введення електронного квитка. Це лобіюють місцеві органи самоврядування, їх треба в цьому підтримати. І хочу наголосити, що ще працюючи в першому уряді Арсенія Яценюка, ми розпочинали ці реформи, ми починали виділяти гроші на ремонт і будівництво наших доріг. Я дуже радий з того, що чинний міністр продовжує цю традицію.